Жнива у господарстві, яким керує Надія Іванова, розпочали на полі площею 114 гектарів, засіяному озимим ячменем. Таку площу, говорить директорка, двома комбайнами проходять за один день. Це саме насіннєвий матеріал, профільний продукт господарства. Його продаватимуть за кілька місяців. Зазвичай це осінь, тобто це озимі реалізується під посів цього року, і це має бути там вересень, жовтень, хтось у серпні трошки раніше бере насіння. Я сподіваюся, що все насіння буде реалізовано саме як насіння. Щодо врожайності озимих культур, Надія Іванова каже, що прогнози були не дуже оптимістичні. Восени та взимку було мало опадів. Тобто вологонакопичення не відбулося такого, як мало воно бути. І дуже в нас посушлива весна. Навіть коли в Миколаєві йшли дощі, на жаль, поза Миколаєвом, хоча і поряд дощів, як таких продуктивних не було. Але рослина, попри все, вижила і щось іще сипить. Ну, тут, я думаю, що порядку 40 центнерів, але буде по цьому році. Агроном Василь Сюрченко говорить, що наразі збирають сорт дворядного озимого ячменю «Атлант», що вимагає достатньої вологи, і непоганий врожай можна отримати лише, якщо підживити посіви та боротися з бур'янами. Дворядний, бо має два ряди зернин у колосі. Цей сорт у господарстві вирощують вже кілька років. Десь четвертий рік. Перед цим теж у нас був дворядний «Аполлон». Це його старший брат, а це його послідовник «Атлант». Ну, непогані сорти, хороші сорти. Надія Іванова каже, що цього року збирають врожай озимого ячменю з майже 460 гектарів, що на площі 570 гектарів достигає озима пшениця. У департаменті агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації кореспондентам Суспільного повідомили, що станом на 13 червня жнивують усі райони області, крім Первомайського. Зібраний озимий ячмінь на площі 1400 гектарів. Загалом минулої осені озимими зерновими в області засіяно 425 тисяч гектарів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.